Шановні друзі, значить, продовжую свої цепеліни. Вже казала в першому відео, що я роблю їх перший раз. Значить, тісто в мене вийшло чудове, гарне, м'якеньке. Муки пішло менше, ніж зазвично. І роблю я їх із, це як воно називається, Олексійку, скажи? Моцарелла. Моцарелла, а це звичайний сир. Бачите, я так розрізала їх по кусочкам, щоб покажу зараз. Ну, отак от відрізаю кусочок тіста, з одної сторони обмакую. Воно гарно ліпиться, не пристає до рук. От. І такі довгенькі, це у мене моцарелла. От заліплюю тісто з картопелькою, з цим, і з мукою, яєчко є. І отакі у мене будуть з моцареллою довгенькі. А з жовтим сиром будуть такі. І зараз вода кипить під солью. Тут шкварочки жаряться, вже, мабуть, треба їх зняти. Смакоття. Хто хоче шкварками, а хто хоче 14% сметана. Видно? Видно. От, і зараз кидаю кип'яточок, виймаю. Коли вже зробимо, буде готове. Покажете, яке смакоття. Покажу. Супер. Смачно?